На календарі 28 листопада в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Перейменування вулиць, думки розійшлись, як харчуються, обіди для школярів, порушення зору, причини хвороб, сільська медицина, робота ФАПу, спортивні змагання, футбольний турнір, справжній герой, хлопчик-рятівник. У вівторок, 29 листопада, у Брюсселі можуть відбутися спеціальні консультації, так званий тріалог, щодо механізму призупинення дії безвізового режиму, від якого залежить спрощення пересування у середині Євросоюзу громадян України. Про це повідомив кореспондент Радіо Свободи у Брюсселі Рікард Йозвяк. Втім, офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. 17 листопада Комітет постійних представників країн-членів Євросоюзу погодив скасування для України шенгенських віз, необхідних для короткострокових поїздок. Однак вирішив, що так званий безвіз запрацює лише після того, як у Брюсселі погодять механізм призупинення дії такого режиму у випадку надзвичайних ситуацій. Українська сторона неодноразово наголошувала, що Україна виконала всі умови, необхідні для запровадження безвізу, і закликала Євросоюз невідкладно скасувати візи. Завдяки системі публічних електронних закупівель «Прозоро» вдалося заощадити близько 7 мільярдів гривень. Про це повідомив перший заступник голови Міністерства економічного розвитку і торгівлі Максим Нефьодов. Нагадаю, починаючи з 1 серпня, всі держзакупівлі від 200 тисяч гривень на Україні повинні проводитися через систему «Прозоро». Україна є однією з небагатьох країн світу, яка перевела свої держзакупівлі в онлайн, де кожен громадянин, навіть сидячи вдома за комп'ютером, може перевірити, що закуповує «Автодор», «Мерія» або «Міноборони». Наш телеканал перевірить, як працюють чиновники на Закарпатті та чи діє вкрай система «Прозоро». Генеральний прокурор Юрій Луценко оголосив підозру екс-президенту Віктору Януковичу у державній зраді і публічності Російської Федерації в агресії проти України. Відповідну підозру він озвучив у Святошинському райсуді Києва після оголошення перерви, доки Янукович перебуває на відеозв'язку з суду в Ростові-на-Дону Російської Федерації. За словами Луценка, зміст підозри оголошується усно, а саме повідомлення вже надіслано на всі відомі адреси Януковича. Підозру також вручили адвокату екс-президента. Янукович підозрюється в тому, що вчинив державну зраду, склав, підписав та звернувся з письмовою заявою до президента Російської Федерації з проханням використати збройні сили цієї держави на території України. Цим Янукович надав іноземній державі та її представникам допомогу у проведенні підривної діяльності проти України. Екс-президент України Віктор Янукович не виключив, що екс-голова адміністрації президента Сергій Льовочкін причетний до розгону активістів Євромайдану в ніч з 30 листопада на 1 грудня 2013 року. Про це він сказав під час відеодопиту з Ростовського суду Російської Федерації. «Можливо, він мав до цього причетність, але ніяких доказів у мене не було і слідство не встановило», – заявив він. Нагадаємо, Віктор Янукович під час відеодопиту заявив, що не міг дати вказівки застосовувати зброю проти активістів Майдану. Обласні депутати просять нардепів Верховної Ради України врахувати питання, без вирішення яких соціально-економічного розвитку регіону не буде. А саме, врахувати в Законі України про державний бюджет на 2017 рік питання законодавчого врегулювання проблем фінансового забезпечення життєдіяльності Закарпаття. На розгляд п'ятої сесії облради вноситься проєкт рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо внесення змін до проєкту бюджету України на 2017 рік, адресовано Верховній Раді України та Кабінету міністрів. Насамперед потребують вирішення такі проблеми – відсутність достатнього ресурсу, фінансування освітньої та медичної субвенції у бюджетах районів та міст обласного значення. Містам Ужгороду, Берегову, Мукачеву, Чопу та Тячівській об'єднаній територіальній громаді базова дотація на 2017 рік не передбачена взагалі. Депутати просять в найкоротший термін винести на розгляд Верховної Ради питання про внесення змін до показників державного бюджету на наступний рік, а також передбачити для Закарпатської області додатковий фінансовий ресурс для вирішення вищезазначених питань. Думки розділились. Питання про перейменування однієї з хуських вулиць досить бурхливо обговорювали на останній сесії міської ради. Хтось переконаний, назву варто змінити, інші не бачать в цьому необхідності, продовжить тему Вікторія Василенець.
Питання перейменування вулиці Пролетарської на вулицю Івана Дочинця на розгляд сесії виносили вже вдруге. Проте думки людей, які безпосередньо там мешкають, розходяться. Одним байдуже, яке ім'я вона носитиме, решта категорично проти нової назви. Звернулося багато наших громадських діячів міських в плані, щоб вулицю Пролетарську перейменувати на вулицю почесного громадянина, репресованого ветерана, покійного Дочинця, який проживав на цій вулиці. Друга сторона мешканців, вони якось зустріли цю пропозицію трошки складнувато і, зібравши всі підписи, категорично відмовляються в цьому плані. Аби не загострити конфлікт у громаді міста, депутати більше схилялися до думки – цю вулицю перейменувати в якусь іншу, а почесним ім'ям Івана Дочинця чи Дочинців назвати якусь нову вулицю в новому мікрорайоні Хуста. Хороший новий мікрорайон, там де вулиця Бачовського, Бірчака, Росохи, Марійки Підгірянки. І я би думав, що в нашому районі і люди всі згодні, бо там живуть учителі, медики, знають його історію, і всі будуть лише раді, якщо ми одну з хороших вулиць назвемо його ім'я. Прийняти зараз єдине рішення буде вам тяжко. І через це, я думаю, Мирослав прекрасно дає ідею назвати нову світлу вулицю в честь світлої цієї людини. Розумієте, і не буде ніяких заперечень. А зараз почнуться, ми називаємо вулицю Дочинця. Однозначно, з двох людей будуть дві різні думки. Тому сьогодні було прийнято компромісне рішення, воно не завершено. Ми дуже хотіли, щоб воно завершено, але так сталося, що різні полярні думки. І тому ми прийняли рішення, що громадські діячі разом із постійною депутатською комісією буквально з понеділка збираються ще раз, проведуть опитування на цій вулиці Пролетарська, проведуть громадські слухання і дадуть нам пропозиції для того, щоб ми 7 грудня кінцево поклали крапку. Тож під час голосування переважна більшість депутатів утрималася. Питання залишили відкритим і до його розгляду повернуться вже за 2 тижні на черговому засіданні сесії. В Україні орендоване житло подешевшило через дорогу комуналку. Експерти ринку нерухомості впевнені, що найближчим часом ціни на оренду житла в країні не будуть рости через підвищення тарифів на комунальні послуги і початку опалювального сезону. За даними експертів, останнім часом ціни на оренду квартир виросли лише в кількох великих містах. При цьому основна частина угод проходить в сегменті найдешевшого житла. А трикімнатні квартири не користуються попитом через тарифи на опалення. Кількість загиблих від отруєння алкоголем в Україні зросла до 73 осіб. Станом на 28 листопада в Україні зареєстровано 150 випадків отруєнь фальсифікованим небезпечним алкоголем. З них 73 завершилися летально. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Загалом кількість постраждалих станом на 28 листопада 2016 року по кожній області наступна. В Миколаївській області померло 6, у Дніпропетровській – 2, у Донецькій – 5, Луганській – 2 особи. Закарпатської області в цьому списку наразі немає. 8 гривень – ціна обіду. Таку суму витрачають на харчування школярів в Терес'янській школі 1-3 ступенів. Що входить в меню та за чий кошт їдять діти, розкажуть мої колеги у наступному сюжеті. У Терес'янській ЗОШ, переконує директор, діти харчуються добре. Приватні підприємства на базі школи не працюють. Хімію школярі не їдять. Годують у школі дітей початкових класів. 50% сплачують за обіди батьки, 50% – держава. 40 школярів пільгових категорій харчуються безкоштовно. У нас майже харчується, якщо брати 100% тих діток, які зараз у перших четвертих класах харчуються, які вирішили батьки також подавали заявки. А також у нас є 42 учнів пільгових категорій, і також харчуються взагалі безкоштовно. Головний кухар у школі каже, кожного дня у дітей різне меню. Зазвичай це супи, молочні страви та м'ясні. Не обходяться також і без овочів. Суп молочний варимо, далі макарони то з капустою, то з сухарями, різні ми робимо. Далі у вівторок теж суп овочевий йде, є рис, є соус до нього з ковбасу. Далі в середу борщ, теж так само чай, хлібчик іде в нас, салат робимо, то з капусти, то з бурака. У середу є борщик червоний робимо,
Тепер буде риба з картошкою. Оксана Грица каже, у підприємців, котрі забезпечують школу продуктами, є усі необхідні сертифікати. Хочу сказати, що в них всі є сертифікати. Як на м'ясо, так на рибу, на крупи. Жодних конфліктів ми з ними не мали. Тому що якщо харчується 470 учнів за кожного учня, ми несемо безпосередню відповідальність. До того ж, якщо у батьків виникають якісь питання, вони самі можуть перевірити, що їдять їхні діти, у яких умовах готується їжа, чи чисто на кухні, а також чи грамаж обіду у тарілці збігається із вагою страви на паперах. Хто бажає, спочатку, звісно, вони попереджують, мають право ознайомитися з меню як на місяць, так і поточне меню на кожен день. Ми давали, і батьківський комітет приходили, вони можуть зайти на кухню, подивитися, що дітки харчуються, як харчуються. Єдине, що, каже директор, необхідно виправити, то це те, що харчуватися у школі не можуть учні старших класів. Держава виділяє кошти лише для маленьких, тобто перші-четверті класи. Оце є велика проблема, тому що потрібно це питання вирішити, адже школа майже 1200 учнів у нас, і дійсно харчуватися повинні хоча б також і старші класи, але поки що це питання не вирішено. Самі школярі розповіли, що їсти у школі люблять, зізнаються, тут смачно і завжди можна очікувати на добавку. Я сподобала манка. І сьогодні був суп іще. Та мені все подобається, що тут роблять. Тут і смачно, і хороші повари. Тут годують дуже смачно. А тут повари дуже смачно готують. Макарони з сухарями і манку. Оксана Грица каже, проблем із фінансуванням у них не виникає. Однак є одне питання, яке вирішити в РДА мусять. Сьогодні треба думати то, аби діти харчувалися січня місяці. Ці кошти потрібно віднайти, адже так, як у мене двозмінне навчання, то виникає питання групи продовженого дня. Якщо дітки не будуть харчуватися, люди не будуть мати роботу. Це повинна влада вже думати сьогодні, аби січня місяця йшло нормальне харчування. Лікарі ж наполягають на тому, аби годували дітей тільки корисними продуктами збалансовано. М'ясо, молочні продукти, овочі і фрукти у раціоні мусять бути. Від того, наскільки доступні медичні послуги, залежить людське життя. Особливо, коли мова йде про жителів гірських сіл, які через великі відстані не завжди можуть звернутися до районних лікарів. Як, до прикладу, село Вільшинка Перечинського району. Заміною амбулаторій та лікарень в селах є пункти першої невідкладної медичної допомоги, тобто ФАПи. Така медична установа обслуговує жителів гірського села Вільшинок Перечинського району, населення якого складає більше 500 чоловік. Завідуюча ФАПом каже, у них є всі необхідні медичні препарати для надання першої невідкладної допомоги. Звертаються місцеві як у профілактичних, так і в лікувальних цілях. Обслуговують людей як амбулаторно, так і вдома. Сімейний лікар відвідує цей медичний пункт щосереди. Сімейний лікар, він знаходиться на АЗПСМ село Турички. До нас він згідно графіка виходить один раз на тиждень. Наш сімейний лікар обслуговує 5 сіл. Є у медичному пункті і всі необхідні вакцини. У цьому році немає жодної відмови. Прощеплено вакцину БЦЖ. Одна дитина залишилася, в неї просто тимчасовий протипоказ. Всі діти забезпечені прививками, які в нас є наразі. Відмов немає. Найбільше проблем, кажуть місцеві селяни, у наданні медичних послуг виникло з втіленням в життя медичної реформи. По-перше, тут збільшили штат працівників. І тоді на ФАПі, так як і зараз, був завідуючий ФАПом, так і сьогодні, і була санітарка. Зараз у нас молодша сестра. Практично штати ще не змінили, тільки що додався сімейний лікар, який один раз на неділю відвідує наше село. При тому, що штатна чисельність ФАПу збільшилася ще на одного працівника, сімейного лікаря, фінансування медичної установи стало значно меншим. Це враховуючи те, що курс долара зріс в рази. Під час того, коли ФАП знаходився на сільській раді, то на рік ми давали їм 12 тисяч. 12 тисяч, то при курсу долара 8 гривень. Прошлий рік на першу необхідну допомогу із районного бюджету, бо зараз знаходиться у відділі охорони здоров'я району, було виділено біля 6 тисяч. При курсу долара 25 гривень. По-друге, після запроваджених змін селянам важче стало отримувати довідки. Іноді на це потрібно потратити весь день. Зараз, якщо людина хоче
звертається з любими питаннями, то людина повинна йти сюди до нас на ФАП, звертається до завідуючого ФАПу. Завідуючий ФАПу звертається у сімейну медицину, амбулаторію Турічки. На даний час там немає лікаря, лікар знаходиться в Туреччині, треба йти в Туреччину і тільки після цього треба йти в Перечин. До слова, від Вільшинок до Перечина 25 кілометрів. Часто людям похилого віку або ж хворим, або ж батькам з маленькими дітками важко долати таку відстань, щоб отримати необхідну довідку. Наша пропозиція, щоб бажано вернути так, як було раніше, то всі питання вирішувалися тут на місці. Від того, наскільки є доступною медицина, особливо в гірських селах, насамперед залежать людські життя. Просто для людей зробили хуже, як було. Залежно від природних умов, інколи, коли випадає сніг, навіть швидка допомога не може до нас доїхати. Тож, перш ніж запроваджувати будь-які зміни, потрібно враховувати їх доцільність та зважати на географічне розташування того чи іншого села, особливо, коли йде мова про медичну галузь. Прикордонники Чопського загону на ділянці українсько-словацького кордону затримали чергових нелегальних мігрантів та одного громадянина України, ймовірно, провідника. Затримали громадянина Єгипту та двох громадян Шрі-Ланки на відстані близько 300 метрів від лінії держрубежу. Правопорушники документів при собі не мали, від будь-яких пояснень відмовились. Наразі тривають заходи щодо встановлення осіб затриманих, обставин правопорушення та складання відповідних процесуальних документів. Чергова аварія. На автодорозі Київ-Чоп неподалік від села Зняцево сталася дорожньо-транспортна пригода. Тут зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. За попередньою інформацією, внаслідок ДТП постраждало двоє людей. Їх забрала швидка допомога. Деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці. Тим часом працівники гідрометеоцентру повідомляють про можливу ожеледицю на автошляхах, тож просять водіїв бути обережними. Ще одна ДТП, втім, вже через собаку трапилась в Ужгородському районі. Водій авто ризикнув життям двох пасажирів, аби не збити тварину. За попередньою інформацією, він не впорався з керуванням та з'їхав в кювет, де протаранив паркан будинку та перекинувся на дах. За словами водія, на дорогу вибігла собака, яка і спричинила ДТП. Одного з пасажирів затисло в авто, визволяли його вже рятувальники. Його госпіталізували до лікарні з переломом та рваними ранами. Телевізори під виглядом палет. На Закарпатті перехопили контрабанду на півмільйона. Її віз львів'янин на вантажівці дав, яку зупинили на посту Нижні Ворота, що на межі Закарпаття та Львівщини. Як інформують в поліції, 45 телевізорів завезли з-за кордону без розмитнення та будь-якої офіційної документації. В Україні техніку перевозили за документами на коробки та палети. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Прямував до Словаччини із цигарками під обшивкою авто. Під час поглибленого огляду мікроавтобусу «Мерседес» на пункті пропуску «Ужгород» правоохоронці виявили 242 пачки цигарок різних марок з українським акцизом. Контрабандний тютюн українець заховав під декоративною обшивкою вантажного відсіку та під обшивкою стелі салону свого мікроавтобуса. Ще одну знахідку виявили вже прикордонники відділу ЧОП під час огляду пасажирського потягу. Цигарки марки «Ліфа» українського виробництва у кількості 150 пачок знаходились під сидінням передаточного вагону. Усі виявлені тютюнові вироби вилучили у встановленому законом порядку. У середу 30 листопада проводитиметься комплексна перевірка діючої системи централізованого оповіщення цивільного захисту Закарпатської області. Закарпатців просять не лякатися звуків сирен та гучномовців, що будуть задіяні під час перевірки. Буде залучено всі засоби доведення інформації, електричні сирени, гучномовці, проводове мовлення, також електричні сирени системи «Павіан». Закарпаття відвідав екс-президент України Леонід Кучма. Приїхав на Іршавщину. З якою метою побував тут колишній президент – дивіться далі. Хлібом сіллю під супровід духовного оркестру зустрічали другого президента України Леоніда Кучму. Доброго дня всім вам зичимо! Від Іршавського славного краю вам принесли рушник і скороває. В рамках програми президентського фонду Леоніда Кучми під назвою «Україна» музичному закладу подарували фортепіано. Чому саме цей інструмент, розповідає колишній президент України. Мені було 75 років, і моя практична родина побажала, щоб я подарував школу 75 піаніно. От я це і роблю. Іршавська дитяча школа мистецтв стала 55-м мистецьким освітнім закладом, який отримав таке заохочення. Ми останній раз купляли новий інструмент років 25 тому назад. А
так, виходячи, перебиваємося беушними, реставруємо старі, тримаємо їх у порядку. Послухати музичний інструмент гості мали нагоду безпосередньо під час концертної програми, яку влаштували вихованці школи мистецтв. Сьогодні в Іршевській школі мистецтв навчається 560 учнів. В рейтингу вона займає друге місце серед 64 мистецьких закладів області. Здобутки вихованців школи зводяться не тільки до обласного, але й всеукраїнського та міжнародного рівня. В Україні щороку збільшується кількість дітей, які мають проблеми із зором. Найпоширеніші порушення – короткозорість, спазми акомодації, далекозорість, косоокість та астигматизм. Чим викликані ці хвороби та чи можна їх уникнути, дізнавалася моя колега Олександра Балох. Загалом в Україні понад 100 тисяч дітей інваліди за зором, 1000 з них сліпі. А щороку реєструється близько 500 000 діток із пониженим зором. Найчастіше трапляються випадки аномалії рефракції – оптичної системи ока, котрі потребують корекції зору окулярами. Таких серед пацієнтів-офтальмологів майже половина. Аномалії рефракції – це захворювання, які зв'язані із зниженим зором. Іноді теж батьки дуже пізно звертаються у зв'язку з тим, що я не знаю, звідки це вони читали, чи знають, чи хтось сказав, що треба звертатися тільки тоді, коли вже ближче до школи, коли дитина може знати букви чи картинки. У нас є маса методів, якими ми можемо приділити гостроту зору без букв, без картинок. Найбільше занепокоєння викликає короткозорість та далекозорість. Через досить велике шкільне навантаження, наявність комп'ютерів майже у кожній оселі, діти молодших класів починають переобтяжувати зір на близькій та далекій відстанях. А ще батьки дещо рано дарують дітям мобільні телефони з іграми на крихітному екрані. Більшість діток в очках, в окулярах, буквально місяць тому закінчився поглиблений медичний огляд, і це маєте результат цього огляду, де окулісти рекомендували діткам носити окуляри. У класі, де 28 учнів, близько 9 з них мають проблеми із зором. У більшості виявили захворювання очей тільки після обстеження, яке нещодавно проводили у їхній школі. Лікарі ж запевняють, уникнути патології зору можна. Усе залежить від батьків. Вони вже повинні занепокоїтися, коли їхня дитина починає примружувати очі під час перегляду телевізору чи роботи за комп'ютером, скаржитися на біль, часто сльозотечу, нервові скорочення ока. Уже якщо вибирати між всіма, то вибираємо, звісно, комп'ютер. І то комп'ютер має бути дозовано. По-перше, на определеній відстані від очей до комп'ютера має бути не менше 70 см. По-друге, кут теж має дуже велике значення, кут, під яким дивиться телевізор, комп'ютер. Якщо дитина сидить на маленькому стільчику і комп'ютер високо, цей кут теж впливає негативно на гостроту зору і на розвиток органу зору взагалі. Фахівці ж рекомендують перевіряти зір у дітей у пологовому будинку у 3 місяці, в 1 рік, у 3 роки, перед вступом до школи і кожні 2 роки у навчальному закладі. Ну і, звісно ж, дозувати проведення часу перед телевізором чи монітором комп'ютера чи екраном телефона. До того ж, зараз є багато якісних окулярів для гаджетів зі склом, що захищає очі. Змагались за перемогу. В Унградівському селі Карачин відбувся турнір із футзалу. У змаганні взяли участь 8 команд із різних районів області. Наші журналісти побували на запеклому поєдинку і вже готові поділитись своїми враженнями. Пруткий м'яч, закритий футзальний турнір, взяти участь у якому запросили 2 команди з Мукачева – ФК «Алекс» та «Мункач», 1 із Чопа – ФК «Локомотив», з Ужгородського району – ФК «Минай», 3 із Виноградівського – футбольні клуби «Велика Купання», «Джей-Джей Клаб» та «Севлюш», і 1 з Угорщини – ФК «Сабулч Сотмар Берег Медяк». Організатори кажуть, такий закритий турнір проводять уперше, однак переконані, що це стане традицією. Метою даного турніру є популяризація спорту, здорового способу життя, зокрема футзалу у Виноградівському районі, так як він на даному етапі він тільки проходить популяризація даного виду спорту. Очікуємо видовищності від гри і також мусимо визначити найсильнішу команду турніру. Команди грали за системою на виліт плей-офф. 8 команд грають за системою забування. Наші називається олімпійська система. Це коли шляхом жеребкування
робиться пари по дві команди, і яка команда програє, та команда буває з подальших змагань. Протягом усього турніру команди раділи через виграш і з програшем їхали додому. Сергій грає за мукачівський ФК «Алекс». Їхня команда виграла у першій грі. Каже, за перемогу боротимуться і надалі. Виграли першу гру з рахунком 9-2. Ми дуже раді тому, що ми її виграли, тому що олімпійська система програв, вилетів. Ми цього не хотіли. Наразі чекаємо жеребкування, яке зараз буде проходити, і потім чекаємо свого наступного суперника, будемо на них настраюватися і бажаємо виграти. Їхня команда у півфіналі поступилася Ужгородському «Минаю» та вилетіла із гри. А угорський «Сотмар» – виноградівському «Севлюшу». У фіналі – «Минай» – «Севлюш». У запеклій боротьбі з рахунком 5-6 – перемога у Виноградова. Голкіпер кращої команди турніру зізнається, конкуренція була сильною, однак обійти усіх вдалося завдяки зібраності та колективній грі. Я скажу, дуже сильні були. Ми грали першу гру GG, нам вдалося виграти, поки розкачалися. Нам виграли 5-4, та друга гра у нас була з командою, теж сильна була команда. У фіналі «Минай» обіграли, слава Богу, все добре. Завершили творче турне. У Мукачеві відбувся завершальний концерт всеукраїнського турне заслуженого діяча мистецтв України, керівника та засновника Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків Володимира Волонтера. Вже традиційно виступи зібрали повну залу, побував на святі музики і мій колега Євгеній Пасічник. 27 листопада мукачівці та гості міста мали нагоду відвідати четвертий ювілейний авторський концерт заслуженого діяча мистецтв України Володимира Волонтера. Цей виступ став заключним. На сцену вийшли вихованці хорової школи хлопчиків та юнаків, які впродовж 2 годин радували присутніх своїм співом. Вдома останній акорд. Бажання було єдине – поділитися своїми друзями, однодумцями і просто шанувальниками хорового мистецтва і добрими людьми, своїм мистецтвом, своєю музикою. Організатори кажуть, робили все можливе, щоб слухач залишився задоволеним. Програма концерту була різножанровою. Тут лунала музика для дітей, обробки закарпатських народних пісень, композиції, присвячені миру і злагоді на землі, та твори духовного змісту, такі як «Кір'я», «Аве Марія», «Отче наш» та інші. Також на сцену для виконання балади разом із юнаками вийшла і солістка Леся Гоца. Присутні в залі активно аплодисментами підтримували виконавців та на знак подяки слухали спів стоячи. Самі ж юні хористи кажуть, на їх думку, концерт пройшов добре. Сьогоднішній концерт був дуже вдалий, як на мою думку. І я ніколи не хвилююся перед концертами, бо я вже звик. Своїми враженнями від виступу після концерту з нами поділилися глядачі. Концерт цей завжди хлопці співають, вони, як кажуть, стабільно, красиво, але кожен раз щось нове, якісь нові емоції, нові враження. Є вже певні любимі пісні, тому що вони всі хороші. Прийшли з усією родиною, з нашими батьками. Ну, це наша історія невід'ємна, це те, що вирішило нашу долю зайнятися музикою. Наостанок організатори висловили подяку всім присутнім та зазначили, що вже під час новорічно-різдвяних свят варто чекати на черговий виступ хору. Дев'ятикласник серед білого дня став свідком грабежу. Втім, підліток не розгубився, він наздогнав зловмисників, а потім і допоміг чоловіку дійти до поліції. Невдовзі правоохоронці розшукали нападників та подякували юнаку за хоробрість та небайдужість. Дев'ятикласник Владислав йшов купувати навушники, а в результаті став свідком пограбування. Юнак не розгубився і сам виступив проти 3 зловмисників. Попри страх, він навіть наздогнав нападників, а потім допоміг потерпілому дійти до відділу поліції. Я просто підійшов, кажу їм, що ви його трогаєте. Вони мені почали сказати, відійди звідси, це не твоя справа. Я забираю того дядька, а вони якраз пішли вже, почали втікати. Він мені розказує, що в нього вкрали гроші. Ми якраз тоді все було, хотіли бігти за ними, але їх вже тоді не було. У поліції кажуть, що зловмисники, застосовуючи фізичну силу, відібрали від потерпілого 1000 гривень. Завдяки Владиславу поліція розшукала зловмисників. І наразі нападникам вже оголошено повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Відділом, Мукачівським відділом поліції, значить, відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 186
Кримінального кодексу України. Школяр за свою небайдужість отримав грамоту та футбольний м'яч, а нападникам загрожує строк від 4 до 6 років позбавлення волі. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра дивіться про таке. Як вижити нелегке життя селянина? Зірковий листопад, театральний фестиваль, передача «Агролісів», підпорядкування лісгоспам. Такою була інформаційна картина дня. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.